Boys and girls, how are you today? Eddie? I am fine. And now, open please our books. Page 72. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 72. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати алфабет, англійську абетку. А я хочу нагадати вам, що в англійській абетці 26 літер, 20 приголосних та 6 голосних. Сьогодні продовжуємо. Look at the first picture. Дивимося на перший малюночок. Лете G. G. Repeat please повторюємо G. В англійській мові літера G має звук Г. Г. Схожий на наш український, звісно, Г Г. Гус Гейбріел. В англійській мові гуска гус. Гус. Гус Гейбріел. Познайомимося. Давайте назвемо Who is this? хто це? Гус Гейбріел літера G. Звук Г. G. G. Repeat, please. Повторюємо за мною. Гус. Гол. Гол. Грін. Грін. Лете. H. Літера H. «H». Вимовляємо «H». Літера «H» в англійській мові має звук х. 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 Вимовили ейч. Х. is this? Хто ж це до нас завітав? Хос холі. Хос холі. Конячка холли. Хос холі Літера H. Хос холі Look at the words. Дивимося на слова. Повторюємо. Хос. Хен. Хемсте. Хос хен. Хемсте. In our workbooks, у наших великих робочих зошитах сторіночка 53. 53. Lesson 3. Task 3. Color and name. Trace the letters. Say the sounds. Розфарбуй та назви зображене. Наведи перші літери. Вимови звуки. ЛУК. Подивіться уважно. Конячка. Хос хос. Гуска – гус, гус. Літера G, G має звук Г, Г. Літера H, H має звук Х, Х. Trace the letters. Наведи перші літери. After that, після цього, color. Розфарбуй. Task 4. Color all the spaces with H or H brown. Розфарбуй усі комірки великої літери H або маленької H коричневим кольором. Be attention. Будьте дуже уважні. Візьміть brown Pencil коричневий олівчик. І розфарбуйте всі комірочки, де зустрічається велика та маленька літери H. Five. The extra letters out. Викресли зайву літеру у рядку. Look at this. Подивіться на це все уважно. It's a H. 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 H B. Oh no! It's an extra letter! Це зайва літера. I, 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 C. Oh my god, it's a C. It's an extra letter! D B D D D Hmm, B of course. G G G G A. Excellent! A extra letter. Well done, молодцы. Ми справилися з завданнями. Не забудьте все розфарбувати. А велесони з овер. Наш урок з вами закінчено. Гудбай.